Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, а також гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді наступна посилка з аукціону Violetti. Ось. Посилка на аукціон Violetti буде у нас в описі. Можете перейти, приймати участь в аукціонах. Дуже там багато чого цікавих лотів. Так, і тут до вашої уваги сьогодні у нас такі великі паперці. Ось такий ось невеличкий кишеньковий годинник часів СССР. Ранніх часів, зараз вам уваги. Краска все. Все. Ваші уваги. Годинник. Цепочкою. Оригінальна цепка. Ось несрібна, звичайно. Якимось зацепом. Це оригінальне. У нас годинник молнія. Годинник молнія. Ще один годинничок. Стан такий трошки шатаний, але годинник іде. Посилочка на лот буде в описі. Вона буде зайти, передивитися. Кого цікавить, такий ось в гарному стані механізм. Дивіться, недавно він щось змажувався. Тут у нас сліди мазути на кришці видно. Що у нас на кришці є насопис. ГОСТ 41 рік, кстати. Так що я думаю, що годинник 41-х років. Дивіться, у нас ось, бачите, ця штучка відкрутилася. Зараз буде попробувати піджати. Ось. Ну, звісно, якийсь косячок неприємний. От годинник у нас йде, стрілки. Це буде потім розбиратися, щось у нас стрілками не працюють. От, можливо, занесу до годинникаря. Так, подивиться, трошки його відреставрує. Ну, ось такий ось годинничок. Омнія. Прийшла до мене в колекцію. Ось. Це зарідне. Ось. На цьому наше відео завершується. Такий коротеньке відео. Дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі, задавайте питання. Всім дякую. До нових зустрічей. І так, мої дорогі друзі, по скрипту. Часи на ходу. Ход часов двоє суток. Вот. Подкрутил два винтика. Стали ці. Все работает идеально, заводится. Он уже давно. Как вы здесь оригинальные вот защелки. Может показывать, может не показывать. Цепка тоже такие довольно тяжелые, не алюминия, я думаю. Я думаю, что не серебро. Вот. Ну что ж, покупкой доволен. Вот. Заходите на аукцион Violetti, покупайте. Разные вещички. Даже не вещи. Всем пока.